то время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны, и общества и человечества темы, и беседуем с наиболее интересными людьми, с теми, кому, как я выражаюсь, всегда есть что сказать. Сегодня у меня в гостях человек, который молодой человек, но я его очень уважаю и знаю уже достаточно долго. Правда, мы давно не виделись. Это ветеран войны с Россией, писатель, блогер, публицист, не знаю, как тебя еще обозвать, альпинист Валерий Ананин. Привет. Привіт. Не видел я тебя... Я не думаю, що відносно мене коректно говорити, що я людина, якій є завжди що сказати на будь-яку А тему. ты думаешь, что я имел в виду, что в каждой бочке затычка, что ли? Ну, так було схоже. Нет, это послышалось тебе. Мне просто... Я слежу за твоим творчеством постоянно. С тех пор, как я прочитал твою книгу, первую, я надеюсь, далеко не последнюю, «Следы на дороге», про войну, которая вышла вообще в топы украинских книгопродаж. Сколько ты сейчас продал книг? 30 тысяч уже, да? Вже більше 30 тисяч. Но это очень много. Я просто знаю с книгоиздательством все связанное. Причем у нас же украиномовные книги до сих пор проигрывают, по-моему, да, по продажам российскомовным в основном. Чесно кажучи, не знаю. Ну, звичайно, обсяг продаваних книг російських він більше. Але я думаю, що тут некоректно порівнювати, бо обсяг російської літератури, він, в принципі, більший. І вона часто дешевша, бо російський ринок книжковий, він набагато потужніший, ніж український. І, наприклад, власник видавництва Альпіна Паблішер, це російське видавництво, ті зараз, які намагаються зайти в Україну за партнерства з Якабу. А цей видавець найбагатший видавець в Росії, і там і в топ-5, здається, ну як мінімум в топ-10 найбагатших людей Росії. Тобто російський книжковий ринок він набагато потужніший, ніж український, і у них є можливість демпінгувати ціни. Ну да. Тому українська література і російська література в Україні знаходиться не на рівних умовах, і як би це дивно не звучало, то програє саме українська. Я хочу зрителям сказать, что у нас есть прямой эфир, как всегда. Есть возможность задавать вопросы гостю в прямом эфире. Валера, как по мне, очень интересный гость. И звоните, телефон есть, это Вайбер, может звонить с любой точки мира и задавать вопросы моему гостю. Вот про украинское книгоиздательство. Да? Недавно был скандал большой, связанный с, по-моему, книгарней «Е», это сеть магазинов, да? Где они заявили, что что-то такое с российской литературой связано, и ты тоже в это дело впрягся, по-моему. С книгарней «Е»? Нет? Ні. Ты борешься с этим российским впливом? З Альпіною. З тим, що Альпіна намагається зайти в Україну за партнерства Якабу. Коли я побачив книгарня «Є», вони там також продають Альпіну, але з самого початку, ще рік тому, коли ми починали цей, ну, скажімо так, типу протест, з самого початку ми заявляли, що ми не боремось з російськомовною літературою і з тими, хто просто реалізовує російську книгу. Бо на сьогоднішній день, ну, це просто безперспективно, потрібно інакше на це впливати. А ситуація з Альпіною і Якабу, вона унікальна тим, що Якабу сюди заходить за партнерство Якабу. Це співпраця. А вони починають допомагати їм друкуватися. А Якабу – це найбільший дистриб'ютор книжок в Україні. Тобто це дуже небезпечно для існування української книги. Кого вони хочуть друкувати з російських авторів? Я не знаю, але от ця Альпіна Паблішер в Росії, вони друкували пропагандистську літературу. В тому числі вони надрукували Олівер Стоун. Ну це ж прихильник Путіна, колись такий, американський лівак, років 40 тому. А сьогодні він записує, це, здається, не перше його подібне інтерв'ю. Він, здається, до цього ще записував з якимось неадекватним політиком колись. Але він фанат Путіна, ми ж знаємо. Менше з тим. А він записав інтерв'ю з Путіним. Там, де йшла мова про Крим, про фашистів в Україні, про Майдан. Окрім цього інтерв'ю, він ще й випустив книгу, де ще більше матеріалу. І я знайшов цю книгу, ми її передивилися, і там дуже багато пропагандистського матеріалу. І це друкувала саме ця Альпіна, якій Якабу допомагає зайти в Україну.
А ситуація з книгарнею є. Так, був цей скандал, я в ньому не брав участі, але варто зазначити, що, ну, по-перше, коли це все трапилося, мене трохи засмутила реакція людей. Наскільки всі накинулися на книгарню є. Типу, вони не праві 100%. Але найбільша їх помилка – комунікації з людьми. От вони самі створили цей скандал з тих тез, які вони написали в своїх постах. А якби у мене запитали рекомендацію, власники книгарні є, то я б їм порадив би Помовчати. в той же день звільнити людину, яка займається в них як менеджер по комунікаціям з Слушай, людьми. у нас у власти Бо проблемы те, що с вони коммуникацией написали, такие це же. було Поэтому... настільки, це було дуже тупо. Слушай, Дуже ну вообще тупо. у Вони нас... самі цей скандал створили. Вибач, просто це треба закінчити. А різниця тут принципова з Якабу і книгарнею є. Бо одні співпрацюють, стають партнерами, Мгм. а інші реалізують. Це не класно. І за це їх можна сварити. І потрібно сварити. Але це не робить книгарню є ворогом. Бо з самого початку, коли книгарня є там з'явилася ще в Ну, вона ж кінці проукраїнська нульових, вони була, з самого да. початку вони зробили акцент на українській книзі. І навіть зараз, якщо зайти в їх книгарню, 95 чи навіть 99 їх асортименту – це українська книга. Російської літератури, та може найменувань 15, стоїть на поличці під плашкою іноземною мовою, чи іноземною літературою і тому подібне. Ну, тобто навпаки, вони молодці. Мені книгарні є, насправді, є за що подякувати. Але цей скандал, ну, це їх дуже погана, неправильна політика в інформаційному Ну полі. ладно, особо наш зритель, кстати, про это и не знает. но І просто цей есть- скандал, він вщух одразу. Да, да. Але насправді, я коли тільки побачив, наскільки люди радо накинулись на книгарню є, мене це трохи То есть засмутило. своих бить у нас традиция Так, тобто, имеется. типу, камон, ну, типу, чому ніхто не розібрався в цьому запитанні? Але на другий вже день багато людей в Фейсбуці, які відомі своїми дуже критичними висловлюваннями, почали писати пости, в яких підтримували книгарню є. Типу, вказували на їх боки, але намагалися донести до людей думку, що немає їх за що так чмирити Ну, і конечно. цькувати. Не, ну одно это совсем большая разница, как ты Вот. говоришь про вот И- эту, который тут решает сотрудничать с ведущим российским издательством, который пропаганду издает, это откровенно Тобто, зрада. розумієш, якщо зараз втопити книгарню є, Так с чем мы то останемся? це да? ми самим собі гірше зробимо. Слушай, а в итоге чем закончилась твоя война с этим русским издательством? Значить, ми подали через юридичну компанію «Міллер» запити в РНБО, Міністерство культури, Держкомтелерадіо на основі пропагандистської літератури, Которые не видавала издавали ця уже ранее в Альпіна, России, да. що їх потрібно внести в санкційний список. А, и тогда все. Зі мною зв'язалися тоді з Міністерства культури. Це було на початку весни. І сказали, що особисто вони проконтролюють це запитання. І коли буде момент, коли вони також від себе подають список, ну, типу, новий список, кого там кинути в санкції, вони додадуть цю Альпіну. Але з часом ця людина, з якою я спілкувався, вона звільнилася з Міністерства культури. Як і всі майже Потім там змінився міністр культури, і поки що це питання заглохло. Смотри, мы столько энергии тратим на борьбу с пророссийским совсем, с певцами, которые все время афиши тут вывешивают, да. Вот все эти годы, с начала войны, у нас нет каких-то правил, блин. У нас любой баста может захотеть приехать, хоть он в Крыму там был и так далее. И вот эта борьба, мы тратим столько времени на внутреннюю борьбу, да. У нас не остается времени на созидание, потому что мы тут не успеваем. Так. Вот у нас только недавно, кстати, одобряешь эту историю? Недавно же, вот буквально вчера, по-моему, чуть даже не сегодня,
группа депутатов подала, наконец, законопроект о запрете не называть войну войной, о запрете отрицать российскую агрессию в СМИ, имеется в виду, в таких каналах, как Медведчуковских, да, просто за это должны быть просто наказать. Якщо хтось називає війну не війною, а там громадянським конфліктом, то за це має нести якусь відповідальність. На уровне парламента. Класно, нарешті. Да, вот это буквально... На 6-му році війни. Да, еще не проголосовали на 6-му чи на 7-му уже. Ну, сподіваюся, що пройде. Да, вообще, да, про книгу твою хотел сказать. «Следы на дороге». Уже 30 тысяч экземпляров. Это очень много для книжного рынка, я знаю. Это печатных только, да, я правильно понимаю? В електронному вигляді її ще немає. Вона буде в електронному вигляді через 1,5 місяці. Вот заказывайте в любом виде, особенно на оккупированных территориях, в Крыму, на оккупированной территории Донбасса, заказывайте себе через электронную, вот, когда появится «Следы на дороге», Валера Ананьев. Там книга такая, знаете, интересная. Там не просто тексты, фотографии, воспоминаний Валеры о войны, начиная с 2014 года, его личные, там его видео, его фото по QR-кодам. Это книга интерактив такая, которая тебя погружает в атмосферу войны, как она начиналась и продолжалась, и не только война. Починається лише у другій половині. Ну да, там не только война, но и жизнь нашего парня. Вот. Там історія починається з 92-го року. Ну да. Ну загалом, не будемо про сюжет. Ну, такая автобиографичная в целом. Да. Ну я б так не казав, але нехай. Ну ты же про себя писал. Я б так не казав, але... Про что следующую книгу будешь писать, друг мой? Я не знаю, як її описати. І я ж не прошу тебе насправді сюжет до її пересказати. виходу ще... це також буде художня книга на основі, скажімо так, моєї біографії і моїх рефлексій якихось. Ну, с чем сейчас связаны твои главные рефлексии? Что тебя волнует вообще вокруг больше всего? Питання любові. Наскільки це поняття стало підміненим. Питання кохання. Наскільки воно стало маркетинговим. Питання особистої суб'єктивної справедливості. Наскільки воно часто руйнує усе навколо людини. Сприйняття світу через парадигми хорошого і поганого. Наскільки це шкодить. Якщо вже на те пішло, то, власне, про це і буду писати наступну книгу. Тобто ти в філософію ударився? Та я не знаю. Окей, якщо так вважаєш. Ну смотри, вот ты говоришь, что там черные и белые, хорошее и плохо, плохое это плохо. Но на самом деле, мне кажется, нам иногда не хватает вот этого четкого отделения правды от лжи. И вот это, знаешь, когда хотят соврать, я сейчас слышу, у нас мир цветной, все не так однозначно. Ну, ты знаешь, вот эти все тези, да? Фраза «все не так однозначно» мене аж передьоргує, коли її чую, навіть не в контексті політики. Да. Знаєш, вона вже перетворилась в такий негативний мем. Все не так однозначно. Або Крым крымчан. Ну да. Ну, про этого мы уже знаем все. Что тебя сейчас раздражает в украинской политике, например? Українська політика. Вся, что ли? Так, практично без винятків. Якщо є якісь винятки, то це настільки маленький відсоток, що можна його списати на статистичну погрішність. Ну, позитив-то есть какой-нибудь или все в черных Позитив? тонах? Та все позитивно. Так ты уходишь от ответа. Скажи, что конкретно позитивно, что конкретно негативно? Я бачу купу подразників, які весь час народжують все більшу і більшу кількість активних людей. Невже це не конкретно? Типу, як мінімум, я з'явився. До 2014 року мене як громадянина України не існувало. Я з'явився. І більше того, ці подразники постійно, вони з'являються нові. Люди передивляються своє бачення, починають брати участь в політичних подіях, починають брати на себе відповідальність, що важливо. Люди починають усвідомлювати, що таке відповідальність. Смотри, столько народу, вот, у тебя, наверное, тоже среди общих знакомых, да, идет сейчас в политику от разных партий. Вот прям, вот открываешь компьютер, да? То я бачу, дуже багато. Ты за это или против? За то, чтобы люди шли в политику или нет? Молодые слухай, такие? чому ні? Хай йдуть.
Я тоже их часто ругают, знаешь, даже начали говорить, что вот, типа, я не иду в политику, там рамочки всякие вешать в интернете, да? Ну не идешь, Слухай, тогда ти и знаєш, другим. мені це, знаєш, Да. більше мені це нагадує, це такий якийсь антитренд. Знаєш, от, типу, наприклад, всі дивляться «Гру престолів», всі про це пишуть, Мгм. і хтось, знаєш, і є така когорта людей, які принципово не будуть її дивитися, бо це модно, а вони ані проти течення. І вони, типу, не розуміють, чому всі Ну ты пишуть про считаешь, цю групу. правильно І массово от идти те в саме, политику розумієш? новым людям? Ну, хочуть люди йти в політику, Да, это нехай ж йдуть. Вони точно, якщо вони туди потраплять, вони точно будуть не гірші, ніж ми, які думають, що щось можна змінити купі лайна, стрибнувши туди. Я вважаю, що є способи впливати на систему, знаходячись поза цієї системи. Наприклад, створивши потужний бізнес або конгломерат бізнесів, які об'єднані, наприклад, якимось венчурним фондом, у якого буде своя якась особлива політика залучення цивільного населення, щоб мати, мільйони зацікавлених людей, а загалом, я не знаю, як це так коротко описати. Загалом, я впевнений, що можна створити чинники, які не будуть пов'язані з політикою, де не буде кругової поруки, де не буде, усі не будуть винні комусь за щось, з купою компромату. І через це, і воно буде настільки потужне, що воно зможе впливати на нашу українську політику. Вообще все непонятно сказал. В тому числі, якщо таке з'явиться, я впевнений, цим зацікавиться Захід. І ця штука... Ты бизнесом занялся, скажи честно. Ну, та я давно займаюся бізнесом. Ну, книги это не бизнес. Чому? Бизнес? Все же говорят, что так это все плохо, что книжки писать невыгодно. Я не знаю, хто ці всі. А ты зарабатываешь именно книгами? Ну, мене вже 3-й рік годує одна книга. Серйозно? І не тільки мене. Я плачу зарплати людям. Всі задоволені. Так у тебя Отримують издательство? хороші гроші. У тебя издательство? Ну, я не знаю, скоріше агенція по розвитку однієї книги, і зараз ми вже займаємось другою книгою. А с другими авторами моей. ты не хочешь работать? Та це не є якимось основним джерелом прибутку. Це скоріше те, що було мені цікавим, і це вдалося перетворити на бізнес. Щоб робити те, що тобі подобається, і паралельно це, щоб тебе годувало, і ти ні від кого не залежав. І зараз ми будемо займатися другою книгою. Це дитяча казка, але вона також буде відрізнятися від більшості того, що є на ринку. Я думаю, що видання її займе десь плюс-мінус півроку. Ні. Ну, ми випустимо її трохи пізніше, можливо, осінь наступного року. То есть ты хочешь издавать немного, но то, что было бы топом, да? Я просто роблю те, що мені цікаво. От мені цікаво займатися цим проєктом. Я сейчас выдам одну идею Валеры Гананьева, который просто он зашел в студию сейчас и говорит, я тут собрался на Эверест. Это правда. Вот человек собрался, у кого-то коронавирус, а он на Эверест собрался, да? Про Эверест все с этим вирусом забыли, про все такие мечты и так далее. Ну, не знаю, насколько детская мечта это или юношеская у Валерия Ананьева, но он сказал, дай мне, пожалуйста, крымско-татарский флаг, я его установлю впервые в истории на вершине, на высочайшей вершине мира. Ничего, что я тебе выдал? Та заради Бога. Когда ты собираешься? Весною. Непал вже відкрив кордони з певними обмовками, але відкрив. Це вже добре, бо є вже якісь варіанти. А ціну на перміт вони в цьому році не підняли, як планували, тож це вже добре. Це ціна вже буде нижчою. Ну, поки що все добре. Ты уже был на Килиманджаро, ты был где? Расскажи. Це насправді досить несерйозні вершини, тому це якось записувати якесь портфоліо несерйозне. То есть ты сразу решил, как бы... Ні, ну у мене є якийсь невеликий досвід. Його насправді мало. Але і я мав за цей рік, на цей рік планувалося близько 5 експедицій. І все відмінилося? Ну так, все відмінилося.
А я сподіваюся, ну, типу, перед Еверестом я сподіваюся, що мені вдасться ще піднятися на дві гори. Одна 6 тисяч, а інша 7 тисяч. Мгм. Ну, от, щоб трохи розім'ятися. От, але насправді цього недостатньо. Тобто багато що мені доведеться надолужувати там. Почему ты хочешь взять крымско-татарский флаг с собой? Бо це круто, бо цього ніхто не робив. Це класно. Багатьом людям я зроблю приємно. Від цього буде користь. Я хочу показати свою підтримку. І я вважаю, що те, що в Україні є окремий етнос, як, чи навіть нація, там можна так? Нация, звісно, народ, звісно. Так. І ми вживаємося мирно в межах однієї унітарної країни, як на мене, це дуже круто. І це дуже крутий показник, в тому числі на міжнародній арені. І я за те, щоб цей зв'язок не просто підтримувати, а розвивати. Вот мне ты как раз сказал о том, о чем сегодня говорил или вчера. Тобто, тобто у вас своя культура, своя мова, і тим не менш ми живемо в мирі, і це дуже круто. И даже вариантов никаких нет, нам было поссориться. Там был немножко другой вариант, когда... Ты вообще в курсе, что вот когда крымские татары возвращались, ну это конец 80-х, начало 90-х годов, да? И если бы вот, ну вот переселенцы, первые выборы, когда были президенты Украины, если бы вот голосовали, считали только голоса крымских татар, то Черновол получил бы там процентов 97. Ой, слухай, например. це така болюча тема. И мы всегда голосовали за РУХ, ну ты знаешь, за какие партии и так далее. И нас как бы основная Украина не замечала. И всегда пытались выстроить какие-то компромиссы с русскими нас там и так далее. з політикою в Україні завжди була проблема. Тобто, перший президент – це переодягнений комуніст, другий і одночасно, він же і третій, створив олігархічну систему. В которой мы до сих пор живем, по большому счету. Да. Четвертий, типу, знаєш, ну, взагалі мало про нього що знаю. Там на його фоні Тимошенко сіяла. Наступний сидівший вор в законі, бандит. Та не був він крадієм в законі. Ти що? Ну, слухай, ну окей, нехай. Я не Просто особливо, уголовник. я не особливо розбираюся в цих дефініціях, але нехай. У нас завжди були проблемки. Ти дійшов до Петра Порошенка. Та, чесно кажучи, я хотів дійти чисто до Януковича, бо, як на мене, Україна до 14-ї після це різних країни. Культурно. Зрозуміло діло, що Україна юридично з'явилася там в 91-му році, так? Але культурно, скажімо так, Ментально, так. Чесно ж. Це різні країни. І метанаратив кардинально змінився. Тому про Петра Олексійовича нічого і говорити не хотів. Ну, кроме как пожелать здоровья, потому что я читаю новости, и мне что-то как-то не по себе. Вот. Ну, типу, я сподіваюся, що все буде добре. Бо якщо Петро Олексійович не впорається, то, типу, хорошого буде мало. Вот вопрос к тебе. Ты как человек такой размышляющий, думающий, почему у нас такая проблема с политическими лидерами новыми, да? То есть лиц-то много, но вот так как-то система, что ли, не дает им развиваться. Вот новые лица, по-настоящему мощные, да, практически не появляются. Все-таки, ну, Зеленский – это отдельное явление, о нем уже Ти кажеш практично, тобто це передбачає, що якісь на твоєму горизонті ти бачиш якихось лідерів. Ну, потенциально, да. Наприклад, когось. Ну, я не знаю. Вот говорили, что хотят создавать партию из Зеркаль и Сенцовым, правда, подтверждений нет, да? Ага. Кого еще можно отметить? Ну, и... Я их хочу молодых видеть, да? Не то, что прям в президенты прыжком, как Владимир Зеленский. Это, в принципе, конечно, такая аномалия медийно-политическая, да? Вот, при всем уважении там, к его заслугам и так далее. Но это вот он сам прыгнул в политику, не ожидая такого успеха изначально. Но... Я думаю, причина в тому, що весь наш політичний естеблішмент – це усе люди однієї формації. Какой? Старої, комуністичної. Так там же молодые люди тоже сейчас появились. Посмотри, Верховная Рада, там средний возраст сильно уменьшился. Ну, можливо, але
Типу, окей. Але чи бачиш ти серед них якихось лідерів? И Я очень маю на мало... увазі серед тих людей, які мають ім'я. Прямо от дуже відомі в Україні. Справа ж так от, ці люди, вони старої формації, там, або вони співпрацюють з олігархами, або вони самі є олігархами. І доступ до телебачення є у одних і тих самих людей. Або у одній тієї самої когорти людей. Або вони олігархи, або вони співпрацюють з олігархами. І тому, у нас демократія, голосують усі. Тому й нагору потрапляють ті, кого всі знають. А знають тих, кого показують по Кого телебаченню. раскручивают. А всі телеканали у нас належать олігархам. А інтернет в Україні, типу, на жаль, він не настільки розвинений, щоб мати вплив прямо от в масштабах цілої країни. От і по цій причині мені здається, що ці люди не виходять на широкий загал. Типу вони є, та сама Зеркаві, яку Но ти потенциал назвав. есть у людей, да? Так, це дуже потужна людина. Я з нею не знайомий близько, але по тому, що я чув, типу, Ну, Она дуже на слабка, потужна. скажем так, Так. аккуратно. Мгм. але справа в тому, що я про неї дізнався буквально півроку тому. Це не робить Но ты же мені, телевизор не смотришь, Валер. це не робить мені якогось комплімента, але тим не менш. Це показник. Типу, я не вважаю, знаєш, себе якимось здатним чуваком, який взагалі не слідкує за новинами, але тим не менш. Я про неї не знав. І оцей момент, що лідер, він коли лідер? Коли за ним ідуть. А за ними їх не знають. Ось в цьому проблема. Ну, то есть старая элита, она не дает Самое прорезаться никому. Из-за телеканалов, из-за вот этих монополий медийных. и так далее. На якій платформі може з'явитися цей Ну вот я хочу лідер? перейти к деятельности как видеоблогера, к твоей, да? Ты же вроде никогда этим не занимался, и вдруг год назад, по-моему, начал, да? Півроку тому. я почав. Даже навіть півроку, да? Ти... До цього, у мене був канал, він з 15-го року, але я відео там інколи закидав, реально там інколи раз в рік. Мгм. Тому, Нет. от саме зайнявся я цим там Ну, півроку смотри, тому. это определенный вызов. Почему я объясню даже зрителям, кто может не понимать нюансов. Во-первых, это аудитория молодая. YouTube, да, это та штука, в основном не молодая и выше, которая уже телевизор меньше смотрит, а YouTube больше. И в YouTube мало украиномовных блогеров. Просто реально мало. І от, Валера, ти спасибо, що долучився, дякую. Бо українською мовою небагато я що чув взагалі у Фейсбуці. І ти відчуваєш якийсь ріст зацікавленості в україномовному контенті саме в YouTube? Насправді зараз український сегмент Ютубу переживає ренесанс. Ти замітив теж, да? Зараз з'являється дуже багато україномовних блогерів. Є російськомовні, які перейшли на українську. І контенту з'являється все більше і більше. Тобто, якщо ще там 2 роки тому це були абсолютно якісь досить вузькожанрові якісь канали, то сьогодні все більше і більше з'являється чогось оригінального. І це круто. І, коли мені кажуть, що українською менше, наприклад, охоплення, то, є в Ютубі канали, у яких мільйони переглядів. Я не буду їх там називати, але вони є. Які регулярно збирають там сотні тисяч переглядів. Або окей, добре, є там канал «Чоткий паца». Вони там українською і суржиком говорять. Це контент для дітей. Там, умовно, до 18, мабуть, років, десь так, плюс-мінус. І вони збирають мільйони переглядів. Українською мовою? Так. Тобто майже виключно в Україні дивляться їх? Це не той контент, який я дивлюся, але на нього є аудиторія. І це там не інтелектуальна аудиторія, знаєш, це не випускники Могилянки. Це школярі. Моя мечта
чтобы поколение вот это, которое сейчас в школах учится, да, чтобы для них первая мова была украинская. То есть они бы его воспринимали сразу, как бы включаешь и автоматически шукаешь украинскую мову там в поисковиках и так далее, и так далее. Вот эта грань, далеко до нее еще, когда большинство людей у нас начнут, ну, запросы хотя бы писать українською мовою, слушать Я українською. не знаю, але я можу сказати з впевненістю, що тенденція взагалі української мови в інтернеті вона стає все вищою і вищою. А українська Вікіпедія О, розвивається да. зараз дуже стрімко. Вот такие пацаны. Так. Ты знаешь их? А особисто ні. Я тоже не знаю, но мы общаемся в интернете, и Так. я им очень благодарен. Ты же видел, что они там делают? Да? Они Так, просто вот зараз, так наскільки я растут. знаю, якщо хтось використовує в якихось статтях матеріали з медведчуківських каналів, з російських, то там видає навіть попередження, що це Может быть, джерело фейком. може, типу, недостовірне, воно сумнівне загалом. От, вони дуже велику роботу роблять. От, ну, зі своєї сторони, кожен, хто хоче допомогти, просто має робити запити в Гуглі українською, щоб підвищувати статистику. Там же ж за цією статистикою дивляться. І вже виходячи Google і тому подібні компанії, це в першу чергу бізнес. І коли там сварять, що якихось офісів немає в Ютубі, то в першу чергу треба сварити себе за те, що ви не створюєте умови тут, які б зацікавили ці бізнеси в Україні мати свої представництва. Бо, знаєш, тут всі сварять, а потім йдуть в Google і забивають запит російською. Мгм. Чого ви вимагаєте від них? Це бізнес, вони взагалі живуть на іншій, вони на іншій півкулі живуть. Їх ваші проблеми взагалі не цікавлять. Ты интересуешься тем, что происходит в мире сейчас? Ну, відносно. Ну, последнее, что тебя заинтересовало из мировой политики. Ну, що не зацікавило. Ну, я знаю, що зараз, мабуть, остання така подія – це активізувалися бойові дії між Азербайджаном і Вірменією. От, але деталей я не знаю і не володію якоюсь унікальною інформацією, тому я б зі своєї сторони ніяких оцінок цьому б не давав. Ну, это ты имеешь на это право, это лучше, чем рассказывать. От я знаю, що ми історично підтримуємо Азербайджан, а Вірменію історично підтримує Росія. От, ну, як на мене, це вже про щось говорить. От, і як мінімум вже по цій причині я буду підтримувати Азербайджан, але ніяких оцінок я б не давав би, бо я дуже мало про все це знаю. Недавно, буквально 2 дня назад, был опрос социологический, проведенный в Киеве к МИСам, такой авторитетной службы. И вот разделились так голоса по отношению к России. Позитивно относятся до России, ну в целом. Це в Україні? Да, в Україні. Позитивно относятся до России 42% опрошенных украинцев, негативно 58%. Вот что тут больше? Как ты смотришь на этот стакан наполовину пустой или наполовину полный? То есть 6 из 10 украинцев плохо Ну, относятся треба к России? порівняти з тим, що було, наприклад, в 2013 році. Ну, конечно, было по-другому. От, ну, я думаю, що тенденція позитивна. Мгм. Ну, мне тоже так кажется. Розумієш, да. з тих, хто ставиться до Росії погано, він не стане до Росії ставитись добре. А вот остальные А от могут... ті, хто ставилися добре, за рахунок якоїсь нової інформації, стане до них ставитись погано. А хто десь побачить, що йому брешуть, хто десь побачить якусь пропаганду, і він почне щось підозрювати. І в результаті ця підозра розів'ється в критичне ставлення до інформації, яку продукує Росія, і в результаті це призведе логічно до негативного ставлення до самої Росії. Тому тенденція хороша, і вона буде збільшувати. Я ж кажу, все. Ты же оптимист, молодец. Я, кстати, с собой согласен. Я даже, знаешь, я думаю, что даже несмотря на вот эти каналы Медведчука, да, которые забили все информпространство, ну почти все, их реально очень много. Да. Мне кажется, что они работают тоже на определенную аудиторию и дальше не выходят. Вот Бо они агитируют тех, кто аудиторія уже... телебачення, вона не збільшується, вона зменшується. Це точно, да. Вона вмирає, аудиторія телебачення. Тому
по-перше, потрібно з каналами Медведчука боротися системно через закони. Ну, про что мы говорили, да. Так. А дуже важливі саме всі от системні дії. Так, я перепрошую, забув про що. Ну, вот какую ты видишь основную угрозу от России в плане влияния на общественное мнение украинское? Это же Еще раз, ну, будь ласка. ты занимаешься мозгами людей, все-таки, как ты не говори. Ты работаешь с сознанием людей, книги пишешь, говоришь и так далее, да? Вот что наиболее опасно исходит из России для украинского медийного поля? Вот какие-то... Російська культура. Культура. Давай про это. Бо російська культура, розумієш, Вроде как культура это хорошо, это же не война, не танк. Да. російська культура вона виняткова в цьому плані, бо вона її основа це шовінізм. На небі Бог, на землі русські. Ну, от, якщо там з нами Бог, то проти нас і тому подібна херня. Мгм. Тобто, знаєш, окремо воно начебто звучить норм. Але загально, коли на це дивишся, ти розумієш, що типу, камон, на планеті є і інші люди, окрім русських, по-перше. По-друге, ви не русські, ви росіяни. Де страна русських? Хто ви? Этот вопрос ставит в тупик любого Це из них. підміна Да. понять. І вся культура російська базується на підміні цих понять. На підміні понять, наслідком яких є шовінізм. І, типу, це проблема ще й російської мови, бо з російською мовою людина отримує і російську культуру. З російською мовою людина отримує певні тези. І тут ми програємо. Бо у нас політично не створювалася якась національна ідея, якісь традиції. У нас це завжди розвивалося дуже хаотично. А там ні. Там це робилося системно. І тому з російською мовою от, людина отримує певну Систему цінностей. дотичність до чогось начебто потужного. Ну, вони себе подають як щось потужне. От, на жаль, з українською мовою часто людям не зрозуміло, що вони з цим отримують. Їм здається, що це їх виключно обмежує. На жаль. І небезпека саме в цьому, бо російська мова, російська культура, російська система цінностей – от це небезпечно, бо це руський мір, він же ж не має кордонів. Руський мір – це довбаний паразит, який буде там, де є російська мова, і де люди вважають себе руськими. Це паразит, який своїми тентаклями впивається людям в мозок і видозмінює його. Нав'язує людині абсолютно штучний погляд на речі. Как ты относишься к такому явлению, как меньшевартость? Это преклонение части украинцев перед Россией. Комплекс. Откуда он взялся и что с ним делать? Звідки він взявся? Та з Радянського Союзу він взявся. Может, и раньше, мне кажется. Можливо, і раніше, але, чесно кажучи, от, наприклад, мені, звичайно, в мінус, але я дуже мало знайомий з історією України 19 століття. А 20-те вже трошки більше, бо, як мінімум, у мене є можливість спілкуватися з людьми, які там жили, які сприймали світ через призму радянського світогляду. І це цікаво. Ну, ты замечаешь, вот приезжает какой-нибудь русский артист, скажем, даже не замаранный ни в чем, и перед ним все вот так. Приехал гуру наш, расскажи нам, как нам жить тут вот в нашей Украине. Писатель какой-нибудь. Це також стосується культури, бо окей, знову ж таки, мова. Українській мові століттями нав'язували образ колгоспу, що мовою розмовляють в селі. В городі говорять по-русски. Великий і могучий. Розумієш? І за століття бо коли щось повторюється багаторазово, це пропаганда. І за століття цієї пропаганди, в тому числі, яка подавалася за рахунок обмежень юридичних, законних,
заборони на українську мову. Наприклад, там не треба далеко ходити. Достатньо порахувати україномовні школи в Харкові вже на початку 90-х, коли вже була незалежна Україна. І вже буде все зрозуміло. І у людей створюється підсвідомо сприйняття, що русский – це більш інтелігентний язик. Это язык ученых, Успешных язык людей, профессоров, там, да, да. Мгм. язик успіха Мгм. і тому подібне. А часто люди навіть не зізнаються собі в природі, чому вони саме так це сприймають. Так. У нас есть звонок телефонный. У нас, Добро. да. Здравствуйте, вы в прямом эфире канала АТР. Говорите, кто вы, откуда, задавайте свой вопрос Валерию Ананеву. Добрий вечір, Володимир із Харкова. Вітаю і ведучого, і його гостя. В контексті цієї розмови, Айдер, спочатку до вас питання. У вас, це ще раніше при Радянському Союзі, не було такого бажання, коли перед вами стояв вибір? Було дві категорії населення – русські і нерусські. Чи не хотілося вам стати русським? Це ж було так привабливо. Всі хотіли стати руськими. А не русським це якось було трошки не те. Я могу Ось. отвечать? Не думаєте, що ви в цьому є навіть, можна сказати так, нацизм? Нацизм в чем? Який є нацизм? А в тому, що людей змушували вибирати між русскими і нерусскими. Руська модель була приваблива, а не русські, ви знаєте, хто такі були нерусські і як вони називалися. Мгм. От, можливо, в цьому і був цей нацизм Радянського Союзу, який прикривався інтернаціоналізмом. Ну, тут Дякую. с вами... Нет, подождите, вы же, Валерий, хотели вопрос задать. Я с вами полностью согласен, и я хочу сказать, что да, навязывался этот выбор. Другое дело, что для меня этот выбор очевидный был, я никогда себя русским не считал. Даже несмотря на то, что у меня там, русскоязычная там мама там и все такое прочее, но они тоже сибиряки были, понимаете, из ссыльных. Вот я себя противопоставлял, наоборот, этой системе, но я всегда знал, да, что русский, он всегда на любом плакате, помнишь, Валяр, везде русский в пиджаке идет. Да, а там разные народы уже остальные, в народных ты не помнишь, ты молодой был. Все типа в сельских нарядах, и один только идет успешный такой в пиджачке, и рядом дамочка такая тоже с сумочкой, да, такие в люди выпились, да. Вот, конечно, это был национализм, шовинизм, и, безусловно, и это идеология такая, да, это расизм, в конце концов, когда ты вторичный, не русский вторичный. И до Валеры вопрос у вас. Алло. До мене немає запитань. Положил трубку человека. Ну, что ты думаешь по этому поводу? Действительно, как это навязано? Вот. Та й мені здається, я вище вже достатньо про це сказав. Слушай, а ты чувствовал себя когда-нибудь, вот были у тебя сомнения, украинец ли ты? Вот ты же Що ти российскомовный сначала. Слухай, я до 14-го року я слухав російську музику. І я Попсню, вважав шансон? себе, шансон попсу я не слухав, Що? але слухав російську музику. А так от, я вважав себе русським. Да ладно. Та? Я казав, що я русський. А я був там, звідки я родом, там ця культура, вона превалювала. А росіяни браті. І я реально казав, що цей пропагандистська ця херня, що українці, білоруси і русські браття. Угу. От. І я саме так сприймав світ. 14-й рік все змінив. Что ты думаешь? Просто момент пропаганди, його дуже важко усвідомити, коли це не зачіпає тебе особисто. І коли вже в 14-му році, коли я стикнувся з цим сам, коли мене звинувачували в тому, що я там гвалтую, що я вбиваю мирне населення, коли я бачу пропаганду, яка обріхує конкретно мене, більше того, я бачу в статтях російських, там з жахливими заголовками, абсолютно брехливими, Когда ты на фронте был. свої Да. фотографії, Да, даже так? то це починаєш трошки інакше сприймати. Ну і коли росіяни окупували твою країну, то теж трошки. А почему Иначе вот до воспринимаешь. какого-то процента населения до сих пор это не дошло? Справа в тому, що у людини є потреба спокійно лягати спати.
Мгм. І люди собі складають якусь картину світу, з якою їм комфортно, яка якось допомагає їм ідентифікувати себе, яка допомагає їм якось самоствердитись. І оця от дотичність до руської культури – це один з таких елементів, які допомагають людям ідентифікуватись і самоствердитись. Мгм. Бо там русські, там то, сьо, там знаєш, богатирі, там дуже-дуже багато всяких тез, дуже пропагандистських. І це дає людині самоствердження себе як особистості. Але почалась війна, і начебто ж багато речей стало очевидними. Але ми бачимо, як люди вірять в абсолютно ідіотські якісь інфоприводи, типу там «Мальчик розп'ятий в Донецьку на БТРі», або там «Корова, яка плаче», там, чи ще якась херня. Типу, це просто абсурд. Але люди в це вірять. Бо людина жила ось такою парадигмою світу. Ты имеешь в виду, в Украине верят в В это? Україні, звичайно. Людина жила з такою парадигмою світу, їй було спокійно. Вона вважала себе частиною якоїсь великої культури, частиною чогось потужного. Вона наповнила свій внутрішній світ чимось, що їй здається суттєвим. Але коли стався оцей конфлікт, я маю на увазі не політичний, а конфлікт всередині людини, Мгм. оцей когнітивний дисонанс. Ломка такая, да. Так, коли начебто речі, які дисонують один з одним. А людська психіка починає турбуватися, їй це бентежить. І людина втрачає здатність спокійно спати. І через це люди хапаються за будь-яку пропаганду, за будь-які навіть найабсурдніші думки, але які бодай якось допомагають цій картині світу втриматись, яка раніше приносила йому комфорт. Вернуться в зону комфорта. Психіка называется. усіма своїми силами підсвідомо намагається оцю фортецю, цей картковий будинок, який вона збудувала, втримати. І тому люди вірять в такий, начебто, абсолютний бред, маячню, типу, як в таке можна вірити? Але люди вірять і повторюють. Але це ж має накопичувальний ефект. І все одно з часом це все рухне. Знаешь, мы все чаще слышим, ну, чаще, не чаще, постоянно слышим, надо помириться с Россией, попробовать, надо попробовать поговорить с Путиным, надо, вот Медведчук ездит туда, да, вот без Путина... Це рівно з тієї ж опери. Це бажання С тієї ж опери, ты сказал. з тієї ж опери. Да, хорошо. Це бажання підтримати якісь свої попередні переконання. От як білоруси зараз. О, расскажи-ка, да. Ну, я нічого такого не кажу. Всі оці заголовки, які ми бачимо, як російська опозиція намагається кланятись перед Росією, нахвалює Путіна, Белорусская оппозиция. Так, розповідає постійно, яка Росія крута, який Путін потужний президент. Пропонують йому взяти участь в перемовинах і тому подібне. Я бачу ці плакати на мітингах їхніх, які мене, як українця, ображають. Який, наприклад? Про майданутих і Да. тому подібне. Я в якийсь момент я на початку, коли це все відбувалося, я там в стрімах, я постійно висловлював свою підтримку білорусам. Мгм. Але я бачу, що купа оцих от тез мене як українця, як мінімум, ображає те, що білоруси намагаються загравати з людиною, яка напряму причетна до вбивства 13 тисяч українців. Мене це ображає. Я громадянина України. Я перепрошую, до чого ми це говорили? Я трохи... Ну, про русский мир в головах. То есть, вот пройдет время какое-то, белорусы поймут, что они тоже колонизированные, и что их враг совсем не в Киеве находится. Ще раз, будь ласка, повтори запитання. Со временем до белорусского общества дойдет, что к Путину обращаться не следует, и что Россия для Беларуси оккупант. Друже, я не буду брати на себе нахабність, будувати якісь прогнози стосовно Білорусі.
Я зараз висловив виключно своє невдоволення стосовно того, що стосується моєї країни. Те, що їй відбувається в Білорусі. Стосовно, я підтримую Білорусі в будь-якому випадку. Але мені шкода, що там не піднімається постійно теза про припинення зв'язків з Росією, про Росію як агресора. Мене це засмучує. Але тим не менш, білорусів я підтримую. Будувати прогнози, давати поради я не буду, бо я не росіянин. Можно ли... Це у росіян, знаєш, є такий комплекс всім роздавати поради. А я в чужі справи не лізу. Якщо попросять моєї допомоги і підтримки, ну, типу, мою підтримку вони мають в будь-якому випадку. А якщо потрібна буде якась моя допомога, і я зможу бути корисним, ну, я роздивлюсь цей варіант, якщо я зможу чимось допомогти. А давати поради я не буду. Можно ли о прогнози. чем-то, может ли Украина, независимо от какой власти, от какого времени, сейчас, через год, о чем-то договориться с Путиным и с его страной? О, ні. Почему? А з ким домовлятись? Про що? Росія не бачить Україну як унітарну державу, незалежну від Росії. Росії не потрібна потужна, незалежна, з розвиненою економікою Україна. Взагалі, як країна, де люди ідентифікують себе як українці. Наші інтереси взагалі ніде не перетинаються. От тупо ніде. Взагалі. То есть поиск компромиссов здесь смысла не имеет? Це, знаєш, зараз дуже часто... загалом, не будемо про це. Ні, ніяких. Я не бачу шансів про щось домовитись, не бачу навіть сенсу витрачати на це час. Потрібно витрачати час на пошук методів і важелів впливу на Росію економічних через Європу, Штати і підсилювати свій вплив на інші країни. Як, наприклад, тут здається, коли почалися мітинги в Білорусі, ми відкликали наших послів з Білорусі. Як на мене, це, типу, я не експерт, але дозволю собі таке оціночне судження стосовно дій наших політиків. Я вважаю, що це неправильно. І навпаки, потрібно було усіма способами підсилювати наш вплив на Білорусь. Ну сейчас, подожди. Вот у нас остается ровно там 1,5-2 минуты. Я Уже кінець? Да, я тебе ремарку сделаю, у что... нас купа часу. Нет, что мы присоединились к европейским заявлениям всем по Беларуси, что мы не признаем Лукашенко Ні, президентом. це все добре. Я кажу просто конкретно про цей маленький момент. От. І потрібно загалом. Потрібно підсилювати санкції. Но вот сейчас Зеленский везде говорит, надо отдать тут должное, это абсолютно правильно. Он говорит, что нужно, несмотря на то, что Россия не хочет обсуждать Крым, говорит, что он наш, да, надо, он в Британии вот сейчас писал договоры и говорил об этом, чтобы создать платформу международную для давления на Россию с целью возвращения Крыма. Друже, я не хочу якось зайвий раз образити пана Зеленського, але я от просто не вірю, що Володимир Олександрович міг би видати отаку коротку, розумну фразу, як ти зараз сказав. Він в політичному, типу, те, що він говорить, я взагалі не сприймаю. Ну, те, що я ставився до нього, загалом. Ты не успеешь уже сказать ничего негативного про президента Украины, потому что у нас программа заканчивается. Насправді, він не з тих людей, кого б я слухав. Зрозуміло. Відповідь. Спасибо большое, Валера, что пришел. Спасибо, что смотрели. Читайте хорошие книги, слушайте честных парней, как Валера. Вот, смотрите их в Ютубе, везде. Вот, что говорю, бросайте всю пропаганду, и не забивайте голову себе и не тратьте время. Давайте поддерживать все украинское. Смотрите АТР. Всего доброго, до новых встреч.